Лауреати мистецької програми «Нові імена» дали сьогодні гала-концерт після підсумкового етапу конкурсу в Чернівецькій обласній філармонії. Програма працює в Україні майже 30 років. Чим підкорили журі цьогорічні переможці з Буковини, дивіться у нашому сюжеті. Майже 30 років в Україні працює культурна програма «Нові імена», завдяки якій з'явилося чимало відомих митців. Після того, як в Києві обрали цьогорічних лауреатів, буковинські переможці дали гала-концерт у Чернівцях. Ми прослухали 105 учнів, відібрали до поїздки в Київ 17, і всі 17 стали переможцями. І от з цього разу почалося, на кожна група інструментів виділяється один найкращий з усієї України, якому надається гран-при. І мені дуже приємно говорити про те, що троє наших чернівецьких дітей стали лауреатами. Третьокурсник Юрій Фріц підкорив журі виконанням на кларнеті частини маловідомої опери. Композитор Михайло Бергсон, він це сцена і арія з опери Луїза де Монфор. Це не дуже відома опера, але і дуже технічний твір, такий цікавий, романтичний. Уродженка Сторожинеччини розмальовує керамічні тарілки декоративним розписом і вперше відвезла свої роботи для оцінки журі. Свої 6 робіт я розписала за 3 місяці. Журі оцінило всі мої роботи. Навіть попросила одну роботу для себе. Я подарувала одну свою тарілку. В ці тарілки я вклала всю душу. Все було дуже чудово, вони мені дуже легко пішли. Тетяна Таран, Ярослава Боячик, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».